Доброго ранку. Сьогодні четвер, 8 година, 14 хвилин. Це означає, що ви в прямому ефірі студії «Порад лікаря». Я ведучий Віктор Сидоренко, телефон студії 223-09-71. І, як завжди, кваліфіковані і чарівні гості. Хто? За мить дізнаємось. Мить уже закінчилась, і ми дізнаємося, що сьогоднішня наша гостя – це Анна Владиславівна Горбань, керівник педіатричного підрозділу. Відділення. Департаменту, давайте, департаменту, так. Медичної клініки «Борис». Пані Анна, доброго ранку. Доброго ранку. Я думаю, що запитання, про що ми будемо сьогодні говорити, просто не виникає. Про що можна говорити з педіатром, особливо напередодні 1 вересня. Безумовно, тільки про дітей. Тільки. Ви знаєте, приходять до мене батьки, а ви говорите... Дитячий педіатр. Да, чи дорослий педіатр. Чи дорослий. Ну, ви знаєте, після того, як сунули вік, дитячий вік до 18 років. І одного місяця. А, і одного, вибачте. Місяця. От, і я чув, що педіатри скаржаться на те, що іноді на прийом в, я не знаю, як українською, грудничковий день. Немовляти. Немовляти, да, день немовляти, приходить доросла дівчина. От, і коли їй кажуть, що сьогодні немовлятний день, вона каже, да, я прийшла з своєю дитиною. Тобто до вас на прийом, може, принципово кажучи. Так, чого? Не принципово, я таке маю. Я таке маю, да, я таке маю. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, от дійсно, до 18 років це слушна була, чи все-таки от 14-16, тому що я як хірург дуже добре пам'ятаю, що ще, я не пам'ятаю, може, 5, може, 10 років тому, 14-річних дітей, ну, підлітків, ми абсолютно спокійно клали в доросле відділення, оперували, і це було абсолютно законно. Ви знаєте, змінюється відношення взагалі до багатьох питань. І підлітковий вік, він дуже специфічний. Він вимагає іншого... Це ви мені, батькові двох дітей і дідусеві кажете, це дійсно дуже специфічний вік. Дуже специфічний вік, дуже специфічні проблеми, які вимагають іншого підходу. І педіатри весь час щось вимагають від педіатрів. Іншого підходу до немовлят, іншого підходу там для дітей молодшого шкільного, весь час інший підхід. В мій час навіть грудне годування було. Да. Кожні там 4 години, да, а тепер, да, коли захоче, да, тоді треба давати, да, і так, да, далі, і так, да, далі. По, з першої вимоги. Так. Тобто весь час від педіатрів вимагається інший підхід. Ми живемо в атмосфері іншого підходу. Тобто цей вік перекинутий, може він і замалий, може і до 19 років. Тому що вік совершеннолітня в деяких країнах вважається 21 рік. Тобто юридично, там, Сполучені Штати Америки. Ви у нас хліб у дорослих лікарів хочете забрати. Ми не хочемо, ця вікова група дуже рідко хворіє. Ця вікова група має більше психологічних питань. Вони здоровіші. Так, якісь там гострі респіраторні захворювання, влазять в якусь там гречку, десь побились, та, посварились. Тобто, це більше психологічні питання. І коли я дивилась, ну, протоколи дуже, ну, весь час якісь протоколи продивляємося, то на сьогоднішній день і актуальні статті, все більше і більше питань по педіатрії. І кожне друге чи третє – це акцентуація на психологічних питаннях в різних вікових групах, які лягають, на жаль, на педіатра. Тому що дуже часто батьки плутають, що педіатр не є психологом. Він має бути психологом, але психолог – то інший фах, абсолютно. Це як піти лікувати зуби до гінеколога. Але батьки хочуть, якщо вони вже довіряють лікарю, вони хочуть поради, які, на жаль, бувають замалими. Але вікові групи вимагають цих питань і вирішення цих питань. От умовити батьків їх вирішувати має педіатр. Добре, а тоді як ви відноситесь до сімейного лікаря? Я це от кожному педіатру я задаю, і кожен педіатр відповідає однаково. Як ви відноситесь до того, що один лікар буде лікувати дитину від нуля і до, скажімо, і людину до 80 років? Моє відношення до цього... Ти знаєш, так? Чудно. Тому що взагалі педіатрія – це окремий фах. Це просто окремий фах. І, ну, я думаю, що сімейний лікар – це такий диригент. Якщо щось вони не знають, вони… Диспетчер. Диригент. Диригент. Ти нажимаєш туди, ти нажимаєш сюди. І серйозні питання, на жаль, не можуть бути вирішені. Ви знаєте, я як дорослий лікар, і мені іноді доводилось… виконувати такі обов'язки, там, де великі групи людей, де є і діти, і літні люди. І я повинен сказати, що і я, і всі дорослі лікарі
можливо, це не треба говорити з великого екрану, але вони десь побоюються, звичайно, мати діло з, звичайно, дітьми. Навіть тому, що ми звикли призначати, скажімо, найбільш розповсюджені препарати. Там одна таблетка, угу, тричі на день. От я говорив з педіатром, він каже, а в мене нема такого з дитячим хірургом Мірочніком. Він, ага, каже, в мене нема такого, одна таблетка. Тому, вага, що це може, вага, бути... Вага, так, так, вага, так. Це може бути дитина, яка важить 6 кілограмів, і це може бути дитина, яка важить 80 кілограмів. Тобто, так, підхід абсолютно, абсолютно інший. І за іншими віковими групами ми маємо різний перебіг. Ми знаємо, як швидко розвиваються захворювання у дітей. Ми знаємо, що на нас, на, як правило, на нашу вікову групу накладаються генетичні захворювання. Не на вашу. На нашу. А на вікову наша. Групу ваших пацієнтів. Наших пацієнтів. Ми те, що до чого дорослі не досить готові, тому що у нас різні погляди. Ми по-іншому дивимося. Ми шукаємо генетичні захворювання, ми шукаємо уроджені вади, ми шукаємо уроджені захворювання, навіть онкологічні. Тобто у нас своя категорія, яку ми маємо диференціювати за віком і за станом. Тобто коли дитина доходить уже до дорослого віку, до 18 років, питання з оцими генетичними... Теж трошечки. Ні, трошечки, трошечки, але, по-перше, про них знають вже. Як правило, зазвичай знають. Зазвичай, а якщо не знають, то на сьогодні мільйон програм, про яких галасять там на різних каналах, соціальні проекти, їх залучають, їм допомагають. Тобто це абсолютно різне. Абсолютно. І одна людина, настільки складна медицина, настільки вона вимагає різносторонні знання, і настільки вона вимагає досвіду. Саме найстрашніше, ти можеш прочитати 100 енциклопедій, але безпосередня робота, ти і пацієнт, коли ти приймаєш рішення, коли ти повинен вилікувати, коли ти повинен отримати результат, коли ти відповідаєш за кожен крок, це є досвід. Тобто ти остання інстанція? Перша і остання. Ти стаєш першою, і ти по колу стаєш останньою. Коли це проходить через твої руки, і коли це проходить постійно, лікар, який не попрацював рік, він майже, ну, як кажуть, фах не проп'єш, да? Але він можна. Втрачає... Знаєте, я знаю людей, які це зробили. Але людина втрачає отой хист, нюх, кажуть, да? Тобто ти повинен ти постійно повинен бути в процесі. Це постійний процес. І коли говорять, що не варто вчитись на помилках, але тільки на помилках як ми вчимося. Вчитись? На жаль, на своїх. Тому що якщо людина не помиляється, вона не працює. І це коли лікар очікує, боїться, переживає, саме це питання стає головним в його фаховості, в його досвідченості, в його інтуїції. Тому що кожен раз він дивиться на пацієнта і на нього так дивиться і думає, де ж тут може бути моя помилка. Ви знаєте, ви отак говорите про педіатра, і я задумався, чи пам'ятаю я свого терапевта дільничого. Ні, не пам'ятаю, а Фіру Ісаківну, мені зараз 58, я абсолютно серйозно кажу, я навіть пам'ятаю її кабінет, я пам'ятаю її теплі руки і дуже холодний фонендоскоп, да, який вона прикладала. Залізний. І я оцю бабусечку таку в окулярчиках, от 50 років пройшло, я її от бачу зараз перед очима, це дійсно був абсолютний авторитет в сім'ї, що стосується дитини, і мама завжди, якщо щось ставалось, тоді не було мобільних телефонів, але вона зранку бігла до поліклініки, дивилась, коли Фіра Ісаківна приймає, радилась з нею, і бачите, який хлопець виріс. Та шикарний. Гарна праця, гарного лікаря. Спасибі. Я нагадую, що телефон нашої студії 223-09-71, код Києва 044. Чому я нагадав телефон? Тому що зараз будемо говорити про те, що цікаві дуже багато сімей в нашій, не тільки в нашій країні, тому що напередодні 1 вересня, безумовно, от в понеділок ми говорили з Салтиковою, це дитячий гастроентеролог, ми говорили про особливості харчування і так далі, і так далі, і так далі. З вами ми поговоримо, як дійсно дитину потрошку вже треба готувати до школи, тому що, скажімо, моя онучка може сказати, ні, я зараз прокидатись ще сьогодні. Да-да-да, завтра, саме після, болюче завтра. Питання. Так, я ще трошечки хочу поспати. Але гастроентеролог говорив, що краще підняти дитину на 5-10 хвилин раніше, щоб вона спокійно поснідала, а не, ми згадали оце тінейджерський вислів,
не закидалася їжею. От як потихеньку привчати дитину, яка мотивує? Ви ж не тільки педіатр, ви психолог. Розкажіть, як це робити. Перше, що порушують батьки, коли наступають канікули, це сон. І ми першу чергу... Мама, ну ще чуть-чуть. Ні, мама просто не, ну, батьки дуже часто, це їм так зручно. Це їм зручно, тому що дитина починає жити життям дорослих, не треба адаптується. Адаптується, її кладуть пізніше спати, вона спить, нехай дитина виспиться. Ну, дійсно, вона там десь в 11. Більше дідусь і бабуся кажуть, чого ви чіпаєте дитину, хай дитина поспить трошечки. Але це не дуже є здоровим, тому що в нас є гормональні біоритми, які заложені природою і генетикою. І все, що ми робимо надалі, навіть коли ми дорослі, ми ламаємо те, що є основою нашого життя і здоров'я. Перша основа здоров'я – це сон. Людина має два основні гормони, які нею керують вдень і вночі. Тестостерон? Ну, тестостерон – це додатково. Без того, що працюють перші два, і тестостерон такий голенький. Мелатонін і кортизол. Мелатонін – це друга половина дня, коли ми йдемо спати, а кортизол – це те, що нам наші гормони. Те, чого бояться більше за все батьки – це гормони, кортизол, які роблять нас працездатними, активними. Тобто у нас зараз з вами кортизол зашкалює. Пашить гарний ранок чудного дня, Київ помитий, вимитий, вилизаний. Тим більше, що наша студія прямо на Хрещатику знаходить. Я сьогодні їхала, я просто красувалась Києвом. Я дуже люблю своє місто, а сьогодні воно було просто причесане. Я просто знаю, що ви сьогодні прокинулись по роботі о 5-й годині чи пів на п'яту. Дійсно насолоджувалась містом ранішнім. Красиво. Погода красива, і люди посміхаються, фотографуються. І він прикрашений до свята. Місто просто святкове. Так, повертаємось до гормонів. До гормонів, кортизол. Це той гормон, який нас робить дієздатними, активними, і який виробляється в першій половині дня. Він падає до другої половини дня. Я вас зразу переб'ю. Тобто, якщо людина кажуть, оцей... такий енергійний, а ця людина лінива. Це залежить від характеру чи від гормону? Від двох. Тобто, принципово кажучи, можна сказати, я не лінивий, я хворий. Я хворий. А ще, коли люди діляться там на сов, на щось іще, це їм все... так зручно, але вони свій викид. Це не зручно, це красиво. Я там нічна людина, я все. Це людина в собі поламала, але природу ж не поламаєш. Кортизол – це ранок. Це людина, яка встала рано, вона має активний, працездатний мізок, вона працює. Але для того треба лягти своєчасно. Щоб прокинутися і бути щасливим, треба лягати так, щоб ти прокинувся. Був щасливим, виспаним. Ну от ми з Володимиром Леонідовичем Бубліком, як з дорослим лікарем, говорили, що 8 годин для дорослої людини. 10 для дитини. Для дитини віком? Років до 10. До 10. Тобто ми такі, початковий шкільний вік беремо. Так, і деколи, якщо дитина вранці просипається тяжко, важко. Чекайте, я собі рахую, це коли вона повинна лягти? О 9 вона лягає. Інколи пів 9. Навіть пів 9? Навіть пів 9. Угу. Тому що деякий час ви засипаєте. І оця, як було раніше, спокійної ночі малиші і вечірня казка. Саме тому вони йдуть 8, пів 9, без чверті на 9. Так, щоб дитина могла лягати спати і вже організм готувався. Це обумовлено гормон мелатоніном. Це перший і основний момент здоров'я дитини. Якщо дитина важко прокидається зранку, це проблема в тому, що ви її не своєчасно поклали ввечері, і в неї є дефіцит сну. Вона повинна легко прокидатися і бути щасливою. Це так само, як і ви сьогодні. Ви знаєте, я за вашою класифікацією, я дійсно ранішня людина. Я погано переношу вечірні. Так само і я. Ми всі, а зранку мені абсолютне задоволення, і коли у нас з колегами виникає операція, скажімо, о 4-й ранку, вони знають, що можна телефонувати мені. Вільно. Я абсолютно безболісно прокидаюсь. І, скажімо, Олександр Борисович Бєльський, про якого ви якого дуже добре знаєте, він навпаки, скажімо, перша година ночі для нього ще це пізній вечір. Для тобто мене це глибока ніч уже. Тобто у нього гормональна шибка, а у вас нема. Я йому так і скажу. Я йому так і передам. Скажіть, будь ласка, а можливо... Ну, по-перше, я не дуже знаю дітей, які б вранці так з задоволенням прокидались. Ну, значить, я знаю.
Тобто батьки... Я Бог знаю, да? Да? Да, Бог знає. Я знаю, коли батьки чують і це роблять, це абсолютно по-іншому перебігає день. Те, як дитина виспалася, в котрій годині вона встала, від того залежить, як пройде день. Ви знаєте, те, що ви зараз сказали, ми говоримо абсолютно для всіх вікових груп, тому абсолютно. Я говорив з косметологом, і в неї от, абсолютно фраза, але вона каже, жінка виглядає настільки, наскільки вона висипається. Звичайно. Абсолютно, це бачите. Закон, це, якщо говорити про здорове спосіб життя, ЗОЖ, те, що дуже зараз є модним, ці тенденції ЗОЖ. Перше, що ми говоримо, це про сон. Мені сподобалося, що ви кажете говорити. Да. Тобто притримуватись його і говорити, це абсолютно дві абсолютно різні речі. Так. По-друге, це, звичайно, харчування. І дуже цікаве було дослідження, і для мене вони були і фахово дуже цікаві. Японська команда лікарів... Отримала... Не британські. Ні, японці. Японці. Дуже люблю японців. Вони отримали Нобелівську премію в 2017 році за дуже цікаві дослідження. Є там винахід про аутофагію, але поряд з цим... Пам'ятаєте, як переведи. Да. Ми до тої фрази ми повернемося. Вони вивчали здоров'я людей, їх тривалість життя залежно від типу харчування. І ті люди, які прокидались, їли через півгодини, годину від моменту, коли вони прокидались. Ви говорите, а я свій порядок ранку. А прокидались вони перед... зранку, коли або на схід сонця, або там 7-8 година, 6, тобто так, як потрібно для нормального викиду кортизолу прокидатися. У нас, у тих, хто любить ранок. Через 30 хвилин годину снідали і закінчували свій харчовий день через 8 годин. Так, чекайте. Тобто, якщо я прокинувся сьогодні пів на шосту... То в шостій або в пів сьомій ви поснідали. Так. Пів восьма, пів... Пів сьома, я вам скажу. Я прийняв, випив каву, прийняв душ, поснідав, так, і о сьомій я виїхав сюди в студію. Так, рахуємо. Пів восьма, пів дев'ята, пів десята, пів одинадцята, пів дванадцята, пів першої, пів другої... Пів третій. О, ні, я не витримую. Там ще дуже багато часу, я захочу їсти. Дуже цікаво. Дуже цікаво, що не захочете. Весь ваш раціон, який ви би планували з'їсти протягом тривалого часу, там до 10-ї вечора, да? Якщо ви його помістите, це віконечко. Або подивитись, що ви будете просто їсти, що ви хочете, ну, як ви хочете, так? Може, там, не тричі за цей період. І ви закінчите. У вас буде згідно до біоритмів, може, о 7-й годині вечора, таке дуже контрольоване почуття голоду, яке можна просто попити. Контрольоване, так? Дружиною. Вам особисто. Це дуже цікаво, але воно дуже контрольоване. Найменш контрольований обід. Це майже неможливо контролювати. Це теж стик гормонів, кортизолу, мелатонину. Ага. Тобто, переключення, перехід так, від... Так, це майже неможливо контролювати. 12-та, перша, оце той час, коли людині дуже складно боротися з чувством голоду. І вони закінчують, мають вікно 8 годин, це найздоровіші люди. Харчове вікно. Харчове Скажіть, вікно. Будь ласка, це дітей стосується? Абсолютно. Абсолютно да? Абсолютно да. І я тепер з цього Фух, приводу... Я собі не уявляю мамашу. Ні, ми не говоримо про намовлят. Ні, ну немовлята це особливо. Да. Я от давайте, от я весь час на свою онуку, їй 8,5 років, вона зможе так витримати 8 годин? Так, зможе, тому що вона лягає в пів восьмої, в пів дев'ятої. Пів дев'ятої дев'ять вона лягає спати. І вона п'є. Значить, дуже цікаве дослідження. І вони зробили революцію на сьогоднішній день. Я вибачаю. А от аутофагія – це те, що людина, коли вона має голодний термін більше там 15 годин, тобто все, що не потрібно в організмі, вона з'їдає. Навіть ці клітини. Тобто це оздоровлюється організм. Утилізує те, що... Ну, ті складові речовини, ті білки, ті загинуті клітини. Тобто організм утилізує те, що його оздоровлює. Перезавантаження. І це уявлення називається аутофагія. І за рахунок аутофагії... Самопоїдання поганого. І за рахунок цього процесу люди стають здоровішими. Вони себе почувають набагато краще, навіть якщо вони не займаються спортом. Я кажу, що третій пункт – це спорт, але навіть ми про це поговоримо ще сьогодні. Було доведено, що тільки за рахунок харчування
При такому способі харчування організм стає набагато здоровішим. І це революція в дієтології. Ми до неї ще навіть не дійшли, але дуже цікаво. Я була в лікарні в Польщі. Держава, яка фінансує харчування дуже адекватно. І наш радянський принцип, наш радянський, який був безнобелівський. Ні, сніданок з'їж сам, обід поділись з другом, вечерю віддай ворогу. Це було емпірично. Вони не знали явища аутофагії. Дослідженнями не було доведено, але видно було якісь наукові. Я не знаю, на чому це було. Підґрунтя історично це було підґрунтя, історичне. Воно було доведено. І цей принцип, я пам'ятаю з дитинства, так говорили. А на сьогоднішній день це науково доведено чому. Я пробувала таке робити, і я думаю, що я до цього повернусь, тому що наш спосіб життя в соціумі. Але ви зразу не прийняли. Прийняла зразу, з першого дня. Але наше життя влітку в соціумі, воно дуже складно пристосовано, тому що соціум живе по іншим законам. Ти влітку відпочиваєш і живеш абсолютно іншим ви життям. Ви хочете складно з коханою людиною сходити в ресторан. Звичайно. Ти повинен сказати, сонце моє, да, ми йдемо в ресторан на третю годину, да, тому що о четвертій, да, я вже повинен закінчити своє харчування. Зараз на рекламу готуйте свої запитання. 223-09-71. Мій гість, керівник педіатричної служби медичної клініки Борис, Анна Владиславівна Горбань. Реклама. Ще раз доброго ранку для тих, хто вже був з нами, і доброго ранку тим, хто приєднався. Телефон студії 223-09-71. Це прямий ефір поради лікаря. Віктор Сидоренко, Анна Владиславівна Горбань, керівник педіатричної служби медичної клініки Борис. І говорили ми про кортизол, мелатонін, японську не дієту, ні, а режим харчування. Харчування. Тому що коли говорять дієта, це ми завжди спосіб життя. Це не дієта, так, спосіб так життя. Я маю на увазі, що коли от я навіть зі своїм студентом кажу, яка дієта? Вони кажуть, не можна цього. Тобто щось треба заборонити, обмеження, обов'язково, так, обмежити так або заборонити. Ні, це не обмеження. Дуже цікаве. Крім часу, так. Да. Тобто це японське дослідження показало, що, наприклад, ранок, так, ви спите до 12 годин. А ваш кортизол в 12-й годині починає сповзати. Тобто ми вже говорили, що в 12-й вперше – це половина того, що ви їли на сніданок. Вдвічі менше калораж. І ви починаєте їсти. І в той час, коли вже починає вироблятися мелатонін, цей кортизол підштовхується і його стає ще більше. Ще мій час, чекай, ще, да, мій час. Ще мій час, ще мені. І коли треба лягати спати, ви знову стимулюєте кортизол. Тоді ваш сон не настільки ефективний. Ви не даєте можливості мелатоніну викидатися в тому об'ємі, який буде для повноцінного сну. Тобто навіть харчуванням ви збиваєте гормональний цикл організму. Ви знаєте, я зараз навіть не дуже добре став спати останні роки. Можливо, я вам вже дала рецепт. Да, він достойний Нобелівської серйозно премії. Це, абсолютно і повірте, серйозно, що ми не домовлялися, що ми оце використаємо. Дійсно, спробуйте, я почав тому трошки. Тому що так просто Нобелівські премії, на жаль, не даються. Не роздаються. Але скажіть, будь ласка, можливо, це спосіб підігнати ритм людини під ритм соціуму. Вранці прокинутись, тому що треба або в школу, або на роботу. Ні, так не виглядає. Тому що якщо брати історично... А якщо ти раніше ляжеш, у тебе менше можливості в якусь халепу ввечері вскочити. Якщо ми подивимося на еволюцію, то ми побачимо, що коли в нас ця лампочка Ілліча з'явилась, я ж була впевнена, що Ілліч придумав лампочку. Тобто в дитинстві я вірила. Да? Свято вірила, коли мені сказали, тобто, що це людина був... займалась і політикою, і революцією, навіть лампочку вигадала. Так, коли мені сказали, що ні, це винахід Едісона, я взагалі тобто, була... Тобто це було перше розчарування в житті. Да, тобто якщо ми подивимося, коли людина змогла дійсно працювати і мати досить освітлення для того, щоб жити іншим шляхом, а не природнім, то тому термін приблизно 100 років.
Ні, я думаю, тут ви помиляєтесь, тому що ви городська дитина. Я не, ну так, я знаю, така, де йти, так, я, да. Справа в тому, так, справа в тому, що в мене бабця, обидві бабці, це сільські жінки, і в одної з них, я пам'ятаю, мені було 7 років, коли проводили електричні дроти. Тобто і ще от, менше. Так, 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 і ви, це десь 50 років, і... Дійсно, ми лягали спати і казали, дитино, прикрути газову керосинову лампу, щоб не тратити газ, тому що його треба купляти і так далі. І так лягали далі. Ви і спати? Дійсно лягали, от тільки стемніло, лягали все. Спати. Тобто людство жило, ви знаєте, по природнім законам. І ми все, що ми зробили цивілізацією, це спосіб порушити ці закони. Добре, ви педіатр. Тому ми повертаємось все-таки. От, скажімо, коли я вчився, ми ходили в школу на 8 годину ранку. Так. Моя дочка ходила 8:30, а онучка зараз ходить, я не кажу про першу зміну, другу. Ну, то взагалі жах. Вибачте, можливо, це було, ми вчились в 2 зміни, можливо, тому зсували трошки жах, раніше. Це жах, для мозкової діяльності це жах. Це погано, це неправильно. Так. Це жах. Вже починає діяти мелатонін. Да, ви вже готуєтесь спати, вам говорять, чися дитина по математиці і корінь квадратний. Бо я не знаю, що я тобі зроблю, якщо ти завтра мені. 356, і ви водите коріння. Я зараз не зможу порахувати. Ви знаєте, так, коли, в принципі, от о 9 годині те, що роблять зараз, тобто... Я думаю, що те, що роблять зараз, воно теж не дуже правильно, тому що, ну, якщо взяти, наприклад, Сполучені Штати Америки, там взагалі життя починається о 6 годині ранку. В Німеччині, я колись о 6 годині вийшов на вулицю, а все живе. Жух-жух-жух, все, магазини тільки, крамниці закриті, а все-все-все вже... Тому що все дійсно почнеться о 7-й, тоді, коли... Пікова активність кортизолу, і людина сприймає все. Тобто це правильно все-таки. Це правильно. А те, що ми робимо, це ну, під наш соціум, під життя нашої країни пристосоване. Але воно не є настільки здоровим, як воно є насправді. Я вас переб'ю. Ви знаєте, чому ми нашу програму перенесли? З 2 години дня чому? На 8 годину чому? 15 хвилин. Чому? Тому що мозкова активність максимальна, і нас... Це дійсно, я думаю, що це прайм-тайм. Прайм-тайм, супер. По мозковій, по аналітичній, по тому, наскільки організм приймає інформацію, це пікова активність. І втрачати ті години, які є найдорожчими, це, ну, я вважаю, недоцільним. По-друге, наші школи працювали не за дільничним принципом, а працювали... Хто де домовився, да? Хто де поступив, склав складні іспити. В усьому світі тести для школи даються для того, щоб просто знати, з якого рівня дитина прийшла. А в нас це, типа, іспити. Тобто, у нас... Достоїн ли ти вчитися в нашій взагалі, школі? Да. Тобто, на сьогоднішній день, з цього року, знову дільничний принцип школи, тому що тягати дитину 1.5 години зранку на 9-ту, ви уявляєте? Навіть на 9-ту, я не говорю вже на 8-ту. Ви собі уявляєте, скільки годин дитина проводить в дорозі, і наскільки це не є правильним для її здоров'я і способу життя. Тобто повернення, з одного боку, ти стаєш прив'язаний до дільниці і, може, не будеш щасливим від тої школи, в якій твоя дитина навчається. Непрестижно. Непрестижно, так. Але за кордоном абсолютно по-іншому. Люди, у нас дуже багато приватних осель, в яких ми живемо. А за кордоном люди знімають житло біля школи, де вчиться дитина. Все дуже просто. Знаєте, нас переводять в цю Європу в стиль життя інший, ламаючи одні речі і не організовуючи інші. Пояснюючи, да, це. Ви знаєте, я знаю, що, скажімо, лікарі деяких приватних клінік, коли в них стає вибір, де купити квартиру, вони якраз обирають квартиру поруч зі своєю клінікою, тому що їх можуть викликати вночі. Да, і втрачати і час. І коли ти телефонуєш, да, я буду через 5-7 хвилин, мені треба тільки спуститись там з 9-го поверху на перший і перейти в сусідній під'їзд. І це, я думаю, що абсолютно такі правильно. Самі... Так, вони знімають квартири, вони вибирають оселю, вони вибирають район. Діти, виховання – це ціль? Ну, мабуть, виховання – це ціль. Я маю на увазі, виховання дітей – це ціль, і це якраз складова виховання, яку можна… Так, і це більше ціль, ніж навчання. От, я говорю, це можна абсолютно реалізувати легше. Виховання займає перше місце. Якщо порівнювати, що важливіше – виховання чи навчання, якщо запитати таке питання, то виховання на перше місце. Ви знаєте, я чому посміхаюсь, завжди, хто винен – батьки чи школа?
А питання філософське. Ви знаєте, така, ну, винен лікар чи життя, да? Да, бо хтось має в нашому житті бути винен. Обов'язково. І прийняти ситуацію, що хтось не винен, причому, і це є обставини. Вам, жінкам, трошечки легше, тому що у вас завжди винен чоловік. Ну так. Ну, так. У нас немає статевої дискримінації. Ми досить демократичні. Ми знайдемо третього. Ми знайдемо третього, так. Пані Анно, от дуже багато дискусій відносно терміну навчання. 10 років, потім 11 років, потім 12 років. І я іноді чув навіть серед підлітків. І то що, я закінчу школу, мені вже 20 років, мені вже скоро на пенсію виходити. Те, що в нас називається школою, в багатьох країнах починається з 4 років. І обов'язковим є відвідування школи, так званої, яка є прискул. Це підготовча. Садочок з 4 років. І тоді на це накладається, вибачте, 12. От у нас садочок, скажімо, у нас є бабуся, яка може дивитися за нашою дитиною. І це не є обов'язково. У нас немає потреби ходити в садочок. Так. Тобто у нас садочок – це не бажане. Бажане, але за потребою. Але там це прескул і це має бути. Це Великобританія. Мазбі. Це Великобританія, це Германія, це Австрія. Тобто з 4 років дитина повинна відвідувати. А звідти рахуйте 12 років. І це ніяк не 20. Тобто немає. Ми сунули в цю сторону, да, а можна сунути в цю сторону. Так, так. До речі, от вчора в одній з ранкових програм, вчора чи позавчора, я чув, є такий, мені здається, Ісаак, ну, я не згадаю, Кушнір його прізвище, mm-hmm. Він вчитель математики. Мені здається, Ісаак Давидович Кушнір. Ви знаєте, абсолютно геніальна людина. Він розповідав про те, що от відносно освіти. Він говорив, що абсолютно не обов'язково всім мати вищу освіту. Якщо в тебе золоті руки, ти повинен прикладати ці золоті руки. Якщо в тебе золота голова, ти повинен прикладати її. І тому він, оце, як ви говорили про Німеччину, от я в них згадав, оці у них після, скажімо, після 4 класу випускні іспити. У нас це питання престижу. Так, наскільки так. ти здав? Вони кажуть, ні, ми просто хочемо для дитини показати, де він краще зможе себе реалізувати. Або в науці, або в подальшому навчанні, або в... Ну, ПТУ, в нас, бачите, в нас ПТУ просто звучить як зневажливо. Образа майже. Майже образа. Але ж подивіться, як цінують людей робітничих професій. Згадайте фільм «Москва слізам не вірить». Пам'ятаєте, коли от вони сидять на пікніку і кажуть, да, я професор, але моїх цих досліджень не було б. Якби не золоті руки і так далі, і так далі. Це от абсолютно, мені здається... Цінності, інші цінності, інші цінності. Так само і інші цінності. Це реальні цінності. Реальні. Це інші реальні цінності в медицині. Дуже цікаві речі. Діти першого Вибачте, класа... у нас є дзвінок, щоб не чекали так. на лінії. Будь ласка, ми вас слухаємо. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Здравствуйте. Здрасте. Скажіть, будь ласка, зараз рекомендують новонародженим дітям до 6 місяців зробити прививку кишковий грип, але вона не є обов'язковою. От як ви рекомендуєте цю прививку робити чи ні? Дуже цікаве запитання, тому що я хочу, щоб ви зрозуміли, що то, що ви називаєте кишковим грипом, це ротавірусна інфекція. І мова йдеться про дуже серйозну кишкове захворювання, це ротавірус, який дуже швидко в маленьких дітей зневоднює організм за лічені години. Коли наша держава каже, що вакцина є обов'язковою, наші люди думають, що це дійсно є обов'язкові вакцини і не обов'язкові. Але це абсолютно інше поняття. Це означає, що наша держава говорить наступне. Ми бідна країна і за свій кошторис забезпечувати вас поки що не будемо. Це ваш вибір, оплачувати чи ні. Ми бідна держава, ми цього вам забезпечити на безкоштовній основі не можемо. Ці вакцини входять в перелік рекомендованих. Тобто це не є поняття. Ви бачите, яка підміна все поняття? Правильно, все правильно. Людина думає, що це не обов'язково робити. Можна робити, можна не робити. Взагалі ми всі стоїмо перед вибором. Але в поняття, яке закладено в обов'язкову вакцинацію, вкладено абсолютно інший смисл.
Смисл того, що держава буде оплачувати або не буде. Це мені можна провести. Тобто, якщо у вас є можливість... Фінансово можливість, обов'язково робіть, будь ласка, щеплення. Папілома вірус, особливо для дівчат. Дівчат. На Заході... Обов'язково. Обов'язково. А... У нас бажано. Бажано. От це, да. Що... А просто тому, що поняття обов'язково абсолютно має інше смислове навантаження. Продовжимо. Да. Ми говорили, да, з вами про... Про подміни, да, про речі, які відбуваються в вихованні. Тому вихованні, що школа, да, це не тільки навчальний заклад, а й виховальний заклад. Оце поняття здорового способу життя на сьогоднішній день є основою, чим займаються Міністерство охорони здоров'я всього світу, і що має бути привито так само, як чистити зуби, мити руки в школі і в садочку. Тобто навчають здоровому способу життя в школі. І це є те, що постійно, над чим постійно працюють. А в нас цього немає. А ще... Давайте все-таки говорити, поки що немає. Поки, давайте, да, поки, поки що. Що немає. Так. А по-друге, школа вчить самодисципліна, самонавчання. Перші роки навчання – це не є завдання вивчити корінь квадратний і сказати, що ми в 7 років там уже генії і все можемо. Це полюбити школу, полюбити процес вчитися, полюбити соціум і навчитися в цьому соціумі бути, жити. Тому діти перші роки, коли формується відношення, вони щасливі, вони не перевантажені знанням. Потім наступає досить складне навчання, але вони це вже люблять і роблять, тому що вони знають, як їх навчили, як їм дали інструменти в руки. І вже є інерція. І якась. Ми говоримо, переїжджаємо за кордон і говоримо: о, наша дитина там на 2 роки попереду. А коли я дивлюсь на соціум, то в них є дитинство. Вона позаду, а моє, да, вона є позаду. Вона позаду в соціумі. Пані Анно, вибачте, є, так, дзвінок. Так. Будь ласка. Да, можно говорить? Да, нужно. Да, доброе утро. Будьте любезны, ваше отношение и японцы тоже к вегетарианству, из этических соображений, этических. И второе, ну, такое доброе пожелание, которое желаю своим сыну тоже, поменьше вымахивать руками, пожалуйста. Ладно? Это невозможно. Это невозможно, я сразу предупреждаю. Спасибо. Ви знаєте, вони не займались вивченням. Ні-ні-ні, от в принципі, завжди дуже цікаве запитання. Вегетаріанство. Ви його... Ні, бач... категорично ні. З етичних. Ви підкреслила наша глядачка. З етичних. Ви розумієте, є те, що нас, ким створила нас природа. Ми є хищники. Я абсолютно з вами згоден. І незамінні амінокислоти ви не отримаєте від етики, естетики і всього іншого. Якщо ціною свого здоров'я ви готові займатися етикою, будь ласка, займайтесь. Це ваше право вибору. Але ви повинні знати, що ви порушуєте в своєму організмі закони природи. І ви за це будете відповідати. Крім того, є такий анекдот, що зараз ти будеш пити кров убитих помідорів. Да, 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 можна, да, можна і, да, так, в принципі, да, сказати. Можливо, це не дуже доречний жарт, да, але, да, так, ми воно так, і є. Нас такими створила нас природа. Такими створила. Отже, далі. Да, і діти, які і коли в школі, да, і дійсно наші діти, коли, да, туди приїжджають, вони кажуть, що ми попереду. Ми попереду математиці, але соціально ми набагато далі. Вони не вміють так, ми не вміємо так товаришувати, ми не вміємо так цінити відношення сусіда. Вони навчають дуже класним виховним принципам життя в соціумі. Так, да, є конкуренція, є закони бізнесу, це все є. Але подивіться, наскільки це все культурно, красиво, традиції, національні традиції, на якому рівні. Традиціям відводиться дуже велика кількість занять. Ми не вчаємо, ми вивчаємо так традиції в школі, як вивчаються ці традиції в інших країнах. Тобто наші діти з одного боку перенавантажені уроками, а з другого боку втрачають дитинство і втрачають те, що ми називаємо життя. Життя ж не присвячене роботі. Ми працюємо для того, щоб жити, жити, а не живемо, не живемо для того, щоб працювати. Цього, щоб працювати. Да. Да, це... Тобто та велика частина життя, яка може бути щасливою, в нас втрачається. Так само дуже цікава була річ. Для мене вона була так само шокуючою. Коли відомий венгерський лікар Земельвайс довів, що треба мити руки, і що це є основою антисептики в лікарнях, що від цього не так хворіють пацієнти. До моменту, коли ввели в практику обов'язкове миття рук в лікувальних заходах. Ви пам'ятаєте, скільки років пройшло? Да. 50. Да. 50 років. І це є зміна менталітету. Колись до мене підійшов мій будівельник, він там допомагав мені по будівництву, дуже класна людина, дуже такий з юмором,
класна людина. Каже: пані Анно, а що таке менталітет? Я кажу: ну, сонечко, кажу, ну як тобі пояснити? Ну це дуже просто. Ти класний. Ти будуєш скрізь, ти там в Польщі працював і ще. Я не знаю, де ти живеш і як, але я впевнена, що в тебе стоїть в селі хата, а туалет в кінці двору з дирочкою на вулиці. Не з дірочкою, ви маєте на увазі ту дірочку. Там дірочка, то забагато для будівника, симпатія то забагато. Він так змінюється в лиці, каже. А скуди ти знаєш? Да, каже. Я зрозумів, 2 тижні відпустки, приїжджаю, каже, я змінив менталітет, каже, все в будинку, все як треба. Абсолютно. Це простий дуже простий, але це дуже було легко зробити з цією людиною. Для людини, від моменту, коли їй сказали, що це правильно зробити, до того моменту, коли вона це прийме і зробить, можуть пройти століття. Суспільства – це і декілька століть. І ми можемо сказати одне – любіть своїх дітей. Так. І тоді в країні все буде добре. Так. Здоров'я вам, до побачення.